Як Леля танцівницею стала. Частина третя. І ось я стою в новій тренувальній формі, сповнена рішучості та чекаю на початок заняття. Танцклас поступово наповнювався дітлахами. Я почала знайомитися з усіма, і в мене відразу з'явилися подружки Василина та Стефанія. У зал зайшла Тетяна Анатоліївна і промовила: «Діти, займаємо свої місця, починаємо заняття. Лелю, вставай біля Василинки. Усі пам'ятають, що урок починається з привітання?» «Так!» – гуртом відповіли діти. «Приготувалися? Доброго дня!» «Привіт усім!» – викрикнула я. Тетяна Анатоліївна усміхнулася, а малеча засміялася. «Лелю, на заняттях ми не розмовляємо, а все, що хочемо сказати, передаємо за допомогою рухів, жестів та міміки. Навіть вітаємо один одного укліном». «Зрозуміло!» – ніяково прошепотіла я. «Отже, перша позиція і раз, два, три, чотири!» – почала урок хореографка. Спочатку ми робили розминку, а потім стали вивчати позиції ніг та рук в танці. Їх виявилося 6, а позиції рук – 3. І знати їх потрібно для того, щоб правильно починати та закінчувати вправи. «Діти, перш ніж вивчати рухи, – наголосила Тетяна Анатоліївна, – треба стати гнучкими, як виноградна лоза, граціозними, як лань, та міцними, як камінь. А це можна досягти лише роботою біля станка. Підходимо до палиці і робимо демі-плієє, маленьке присідання». «Василина, а якою незрозумілою мовою говорить Тетяна Анатоліївна?» – запитала я пошепки. «Це французька мова. Тут усі рухи мають назви». «Дівчатка! Що це за розмови?» – гучно вигукнула вчителька. «Ану, втягнули животики, спинки вирівняли, шийки витягнули, робимо пліє повільно, не поспішаючи». «Молодці! Закінчили вправу. А тепер робимо батман-тендзю у бік». «Стефа! А це що за рух?» – запитала я. «Ніжку треба виставити на носочок в сторону», – відповіла вона. «Ага, зрозуміло», – проговорила я і стала тягнути ніжку щосили. Сьогодні я дізналася багато незрозумілих слів. Наприклад, реліве – піднімання на півпальці, зоте – стрибки по позиціям ніг, та багато іншого. «Діти, а тепер переходимо на центр залу і робимо партерну гімнастику. Це вправи на килимках». «Ну нарешті відпочинемо!» – подумала я. «Це буде точно легко!» Але, як виявилося, вивчити назви рухів було легше, ніж їх виконувати. Спочатку ми робили складочку, нахилялися, сидячи у бік, уперед, назад, а потім перевернулися на животики та зробили жабку. Я подивилася на Василинку, у неї так гарно виходило, що я почала старанно повторювати. Але, на превеликий жаль... «Тетяно Анатоліївно, подивіться, у мене зовсім нічого не виходить», – сказала я. «Певно, у мене занадто короткі ноги». Вона посміхнулася, підійшла до мене і сказала: «Лелю, ніжки у тебе гарні, а щоб вийшла ця вправа, потрібно більше прогнути спинку». Вона наблизилася ближче до мене, поправила, і в мене одразу все вийшло. Взагалі Тетяна Анатоліївна дуже терпляча та чуйна.
Вона приділяє кожному увагу, покаже, поправить та похвалить. А потім ми виконували вправу Барізка. Це коли ти лежиш на спинці, а ніжки піднімаєш до стелі. Відразу мені здалося, що я зроблю це з легкістю. Але піднявши ноги догори, раптом бум! Мої ноги чомусь перекинулися назад і так гучно, що я аж сама злякалася. Ой, Лелю, ти не втримала рівновагу. Я ж попереджала, що треба мене слухати та повторювати все поетапно, не поспішаючи. І у тебе все вийде. Давай спробуємо ще раз. Я зібралася силами і почала спочатку. Розумничка, ось, правильно, вже краще, сказала Тетяна Анатоліївна. Багато нового, незвичного я спробувала та дізналася на заняттях. Але найцікавіше було тоді, коли ми почали вчити рухи українського танцю. Залунала весела українська мелодія. І ми почали вчити колупалочку, вірьовочку, бігунець, падебаск. Ох, це було захоплююче! А тепер давайте спробуємо деякі соло та трюки, сказала Тетяна Анатоліївна. Так, Стефо, Василино, виходьте на центр залу і покажіть обертас. Виявляється, це таке кружляння на одній нозі довкола себе. Як же віртуозно вони це робили! Молодці! Не втрималася і крикнула я. Тетяна Анатоліївна, а коли я так зможу? Терпіння, Лелю. Щоб так танцювати, потрібно довго вчитися, тому що це наполеглива праця. Так, а тепер, хлопчики, робимо присядку та крокодильчик. Молодці! А тепер, Тарасику, покажи розножку, сказала Тетяна Анатоліївна. І тут я побачила, як Тарасик стрибає у повітрі, виконуючи шпагат. Це коли ніжки на одній лінійці на висоті. У мене аж рот відкрився від здивування. Я була в повному захваті і гучно заплескала у долоні. По закінченню уроку ми попрощалися з дітками. Я була втомлена, але дуже щаслива від заняття. Тож, сповнена приємними враженнями, я вирушила додому до батьків. Далі буде.